Христос посеред нас, дорогі у Христі браття і сестри! 27 жовтня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять святих мучеників Назарія, Гервасія, Протасія і Келсія. Святі мученики постраждали в царювання імператора Нерона. Святий Назарій, син християнки Перпетуї і Іудея Африкана. Він народився в Римі і був хрещений єпископом Ліном. З юних років святий Назарій вирішив присвятити своє життя проповіді Христового вчення і надання допомоги гнаним християнам. З цією метою він покинув Рим і прибув до Мілана. Відвідуючи християн в Медіоланській в'язниці, Назарій познайомився там з близнюками Протасієм і Гервасієм. Брати-близнюки народилися в місті Медіолані, в сім'ї багатих римських громадян Віталія та Валерії. Залишившись сиротами, їх батьки були замучені за християнську віру. Брати роздали майно бідним, відпустили на волю рабів і перебували в пості і молитві. За сповідання Христа вороги ув'язнили їх у темницю. Святий Назарій полюбив близнюків і як міг полегшував їх страждання. За це язичники побили його і вислали з Медіолану. Святий Назарій поїхав в Галію і там успішно проповідував християнство і навернув багатьох язичників. У місті Кимель він хрестив сина однієї християнки на ім'я Келсій і, виховавши його, набув собі вірного учня і сподвижника в місіонерських трудах. За проповідь християнства язичники віддали їх на розтерзання диким звірам, але звірі не торкнулися святих. Потім намагалися втопити мучеників в морі, але вони ходили по водах, як по суші. Воїни, що виконували страту, були так вражені, що самі прийняли християнство і відпустили святих мучеників. Звільнені Назарій і Келсій пішли в Медіолан і провідали в темниці мучеників Гервасія і Протасія. Про це донесли Нерону. Той наказав обезголовити святих Назарія та Келсія. Незабаром після цього стратили і святих братів Гервасія та Протасія. Через багато років, під час правління святого царя Феодосія, святитель Амвросій, єпископ Медіоланський, за небесним откровенням відкрив мощі святих мучеників. Святі мощі, що прославилися багатьма зціленнями, були урочисто перенесені в Медіоланський собор. Дорогі браття і сестри, прославляючи сьогодні святих мучеників Назарія, Гервасія, Протасія і Келсія, звернімось до них з гарячою молитвою, щоб вони допомогли нам чистосердечно покаятись, виправитись і бути вірними чадами Господа нашого Ісуса Христа і Святої Православної Церкви. Христос посеред нас і є, і буде. Слави душе